Служба автомобільних доріг України завершила відновлення дороги Р-33 Вінниця-Велика Михайлівка. Загалом замінено близько 15 кілометрів покриття, що проходить через Подільськ, Саболівку, Бочманівку та Ставрове. Під час реконструкції ділянки Р-33 також укріпили узбіччя, влаштували з'їзди на автобусних зупинках, нанесли дорожню розмітку та встановили нові дорожні знаки. Нагадаю, що ремонтні роботи у Подільському районі розпочалися минулого року, але під час осінньо-зимового періоду через погодні умови роботи призупинили. Повністю відремонтувати дорогу Р-33 від Вінниці до Великої Михайлівки в межах Одещини планують у 2022 році.